Філіппіни накрив тайфун Коппу. Загинула людина. Влада евакуювала понад 14 тисяч людей з північно-східного узбережжя країни. Вітер у понад 200 кілометрів за годину зриває дахи з будівель. Пошкоджено дороги, зруйновано лінії електропередач. У зоні, де вирує стихія, призупинено морське сполучення між островами. За прогнозами синоптиків, у найближчі три дні Філіппіни заливатимуть дощі. Відтак очікують сувів ґрунту та високих хвиль на узбережжі.